Чому жінки хочуть рівних прав з чоловіками, але не хочуть рівних обов'язків з чоловіками? Дуже гарне питання. Тому що як працювати в парламенті, так ми хочемо квоти 50 на 50, да? Чоловіків і жінок. А як працювати на шахті, так ні, давайте це просто чоловіки будуть працювати. Чи оце феміністки ще нагадують, що чоловік отримує на 30% вищу зарплатню. Середня зарплатня у чоловіка вища на 30%. Ну так, я ж розумію, що це аргумент для жінок. Для жінок, бо вони не вміють рахувати. Розумієш? Тому що вони не беруть до уваги, що чоловіки працюють на 20% довше по часу, да? Не 40 годин на тиждень, а 46. Потім вони працюють на професіях, які дуже тяжкі і тому оплачуються вище. Треба враховувати освіту чоловіків. Зазвичай у них технічна освіта, менеджмент і так далі, що є набагато високоплатними професіями. Тому, коли ви намагаєтесь нас порівнювати і урівняти в правах, то вибачте, будь ласка, тоді і обов'язки на себе беріть. Да? Ідеш ти зі своїм чоловіком, і на вас нападають якісь грабіжники, і ти з ним починаєш на камстри, хто буде захищати. Да? 50 на 50, сьогодні я, завтра ти мене захищай. А якщо ви не хочете, якщо ви хочете, щоб чоловік відкривав перед вами двері, щоб він забезпечував вас, то, будь ласка, знайте своє місце, тому що у кожної людини є своя функція.